люди виходять з будинку, потрібно, щоб ялинка була виключена, бо може загорітися багато приладів. Якісь зі собою ялинки, електрику, ще можна, щоб не оставляти гірлянду, все виключати при собі і йти спокійно. Як бачимо, рівненські школярі про те, як уберегти головний атрибут новорічно-різдвяних свят – ялинку від вогню – знають. А от те, що необережне поводження із безневинними, на перший погляд, піротехнічними виробами може закінчитися лікарняним ліжком, для них стало відкриттям. Я дізналася, що коли оця хлопушка, коли її, як сказати, нажимаєш, да, і там оці папери, і вони… Вони можуть нашкодити здоров'ю людини. Мене здивувало, що коли що хлопушка може пошкодити життю. На небезпеці використання піротехнічних засобів наголошують і рівненські рятувальники. Зокрема, вони розповідають, що з року в рік під час відзначення новорічно-різдвяних свят найчастіше за допомогою до них звертаються саме неумілі любителі піротехніки. Багато випадків трапляється, коли в нетверезому стані використовують і піротехнічні вироби, і нехтують правилами пожежної безпеки. Є навіть такі випадки, що користуючись піротехнічними виробами, люди можуть ще паралельно курити, що ще більше унебезпечує їхнє становище. Після того, як рятувальники попередили рівненських школярів про небезпеку використання піротехнічних виробів, розповіли про безпечне встановлення ялинки і про дотримання елементарних правил пожежної безпеки, дітки наостанок мали можливість посидіти у рятувальних машинах та приміряти пожежний шолом. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.